Дніпровські рятувальники готуються зустрічати українців з підозрою на коронавірус. Але не лякайтеся, це лише легенда. Працівники ДСНС проходять спеціальні навчання. За легендою, з карантинної зони на Дніпропетровщину прибувають 10 людей. Кілька з них, ймовірно, уражені коронавірусом. Завдання для надзвичайників – провести санобробку техніки і речей, а людей негайно обстежити. Те, що ви бачите тут, це те, що можемо ми зробити власними силами, засобами сьогодні. Це ті наші максимальні можливості, які можуть захід, яким дійсно наша група радіаційного, хімічного, біологічного захисту, який є на нашому оснащенні. Цей пункт ми можемо розвити в будь-де, він абсолютно автономний. Автобус проїжджає штучним водяним коридором. Машину обмивають і у такий спосіб видаляють небажані біологічні агенти з поверхні транспорту. Цей процес має назву деконтамінація. Далі всі пасажири знімають верхній одяг. Його здають на термообробку. Можна пускати в камеру як чистий пар, так можна пускати параформалінову смесь, або ж другу смесь. Тобто, то, що зальємо, для чого нам... Вещество, которое убивает микробы, то мы и подаем непосредственно в камеру. Камеру можно температуру догнать до 98 градусов, то есть убивает микробы нормально. Деконтамінації піддають і людей. Усі вони приймають душ. Потім на прибулих чекає реєстрація. Саме на цьому етапі знайшли потенційного носія коронавірусу. Близькі друзі, які прибули з Китайської Народної Республіки. Да, брат вернувся із командировки, із Китаю, непосредственно. Я з ним контактував близі, він роднявець. Родня. Скільки це було тому днів? В течение неділі двох. Ми вас забираємо на обстеження. Потенційного хворого обстежують і доправляють до медичного закладу. Це є кардіомонітор, який показує у пацієнта артеріальний тиск, число сердечних скорочень, при необхідності електрокардіограму. В даному випадку, якщо є загроза на коронавірус, саме важке ускладнення якого полягає на дихальну систему, він показує насиченість крові киснем. Оця цифра? Оця цифра, 99. Якщо цифра падає нижче 90, то це вже трактується як середній важкий стан, і він потребує навіть перетранспортировки, іскусної вентиляції легенів. Тобто ми бачимо, що в даного немає загрози, і він може перевозитись без підключення до апарату іскусної вентиляції легенів. Після огляду пацієнтів на місці працюють надзвичайники в костюмах хімзахисту. Ранцевими оприскувачами обробляють приміщення хлормісним розчином, який нейтралізує вірус. Основна задача – не допустити розповсюдження інфекції, тому особливу увагу приділяють засобам захисту рятувальників. Хімічний радіаційний костюм, який повністю захищає і дезінфіцирує будь-яку бактеріальну, а також радіаційну і хімічну захисту. Дніпропетровські надзвичайники іспит здали успішно, навички відновили. Далі сподіваються, що у пригоді вони не стануть. Стас Коновалов, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.